Лариса, щойно вийшла у світ ваша книжка, ось вона перед вами, «Передчуття свята». Для вас, напевно, це перш за все передчуття радості, яку ви прагнете розділити із рідними людьми, з вашими земляками. І, напевно, ці почуття найбільш яскраво вимальовуються, коли ви приїжджаєте у свій рідний Авідіополь, чи не так? Збираючись в Києві додому, перше, що я поклала до своєї дорожньої сумки, то це книжки. Тому що мені хотілося, щоб ці книжки були і в вашій центральній бібліотеці, що я вже зробила, зайшла, подарувала. Вже там працюють працівники, які, можливо, мене трішки призабули. Я представилася і кажу, я просто хочу подарувати для користування, щоб мешканці могли б взяти, прочитати. Приготувала кілька примірників для бібліотеки школи, в якій я вчилася. Ну і в мене ж тут працюють мої однокласники, які вчителюють, так що і в них теж буде по примірнику. Справді, це в моєму літературному доробку, це 7-ма дитяча книжка. Вийшла вона у розкішному видавництві «Криниця». Ну, ви самі бачите, яке це видання. Розкішне, кольорове. В нього було вкладено багато любові, ніжності, багато моїх творів, коштів. Війшли сюди казки і прозові, і віршовані, і загадки, і вірші. І навіть великий цикл пісень написала на дитячі мої текстики сучасна композиторка Людмила Левченко-Бутуханова. І є два таких розділи – духовні пісні, тому що сюди війшли вірші і про Різдво, і про Великдень, і про Водохреща, і про Святого Миколая. І такі жанрові, пов'язані з порами року і з тими святами, які люди відзначають. І Здвиження, і Покрова, і Козацтво, і так далі. І я дуже пишаюся цією книжкою, тому що вона пішла по державній програмі. Ця книжка пішла. Вона є у всіх найбільших бібліотеках України, і в адміністрації президента, і в Верховній Раді, і в Кабінеті міністрів, і в університетах. Думаю, що і в нашому Одеському університеті імені Мечникова вона теж в бібліотеці є. І тепер вона є найголовніше для нас у Авідіополі. Так, так, так. І все ж таки, я хотів би, щоб ви трошки повернулися до того, що ви із цією книгою приїхали у Авідіополі. Певне, якісь почуття знову до вас повертаються із того недалекого чи далекого минулого, як для вас? Ви знаєте, скажу вам чесно, я завжди, коли їду сюди, в мене виникає якийсь таке, якийсь ностальгійний стан. Я старію. Ми всі старіємо, все змінюється. Ті будинки, які мені здавались колись в Авідіополі дуже великими і високими, тепер маленькі і не такі вже й великі. Але ви знаєте, мені доля подарувала щастя бути знайомою з знаменитим лікарем на весь світ Миколою Амосовим. І він колись сказав, що якщо ви перенесли важкі форми недуги або затяжний депресивний стан, то найкраще реабілітація проходить в місті, де ви народилися. Ми недооцінюємо оце енергетичне біополе, в якому ми народилися. Виявляється, що для нашого організму найкорисніший і бурячок із землі, де ми народилися, і морквиночка із землі, де ми народилися, і фрукти із садів тієї місцевості, де ми народилися. Виявляється, це має якесь колосально велике значення. Більше того, той же Микола Амосов тоді ще говорив, що ми всі віддаємо перевагу Криму, горе і море. А він казав, що вченим ще треба буде відкрити дивовижний вплив на людський організм моря і степу. І я помітила, що, скажімо, деякі ранки на ногах, на ручках приїздиш в Авідіополь, все це за 2-3 дні сходить. В моєму роду є ще бабуся, моя двоюрідна, якій 86 років, в неї хворі ножки, в неї там вени. Вона сюди приїздить на 2 тижні, вона завжди моїй мамі каже, «Валя, я тут одужую, я тут одужую».
Тому, звичайно, це благодатне повітря. І я буквально днями прогулювалася на набережні лиману. Я думаю, люди, які тут мешкають, звикли до цього лиману. Але яке це щастя, який він красивий, як змінюється колір води в залежності від погоди. І як приємно, що ця величезна водойма дарує стільки тобі свіжого повітря, бажання посидіти, подумати, і навіть народжуються поетичні рядки. Продовжуючи тему, яку ви зараз торкнулися, хочу ось що вас питати. От у вашій творчості чільне місце відводиться от звичайній сільській українській хаті. Саме з неї розпочався ваш шлях у найкраще, що може бути, це творчість, у журналістику, в поезію, в прозу, на сцену, зрештою, театральну, так? Так, і мені дуже прикро, що немає вже 10 років мого тата. І кожного літа, коли я приїжджаю, ми обов'язково відвідуємо могилу тата. Я дуже вдячна своєму братові, що він доглядає за нею, бо в нас батьки різні, ми від різних шлюбів у мами народжені. Зараз в тій хаті, де я народилася, мешкають квартиранти. Ну, ми всі знаємо, що для квартирантів це не твоя рідна хата. І мені так трішки сумно, що десь там не доглянуто, десь там не доглянуто. І хотілося, щоб ця хата потрапила в хороші руки. Ми її виставили на продаж, бо нема кому за нею дивитися. У мами інша родина, інша сім'я. І я коли заходжу в цю хату, вона мені пахне дитинством. Пахне, тому що там, ну як у нас у всіх в селах, були кімнати, де ми мешкали, а була велика кімната для гостей, там, де завжди були килими, де справлялися тільки якісь великі знаменні дати. І я от заходжу в ту хату, і я пам'ятаю, що свого часу я там готувала свій репертуар для вступу в театральний. Я там співала, я там танцювала, там було багато місця. Я там перед дзеркалом читала прозу, вірші, уявляючи себе, як я буду перед приймальною комісією все це виконувати. І тепер це відбувається на 10-15 хвилин, тому що там вже мешкають люди. Так же ж. Я заходжу, і оце якісь, знаєте, як телепортація відбувається. Я в своїх очах раптом, ота от дівчинка 17-річна, вже немає того старого дзеркала там, вже там стоять меблі тих людей, які там зараз мешкають. Але в мене, як в касті, от моментально раз, помінявся файлик, і я бачу все те, що було тоді. А на хвилиночку, я 30 років як поїхала вже за Відіополя, 30 років. Люблю ходити по тому батьківському городу, там 60 сотих. І бачу, що теж вже все не так. Там у нас був виноградник, там проса, там був сад. Все вже змінилося. Але, ви знаєте, з одного боку мені сумно, а з другого боку я розумію, що існує якесь продовження. От прийдуть туди мешкати інші люди, там будуть народжуватися діти, і вже ця земля, ця хата стануть рідними для інших. І, можливо, в цьому є сенс життя, щоб якась часточка тебе продовжувалась в комусь іншому. І слава Богу, що ця домівка стане прихистком для когось іншого, і я сподіваюся, що ця родина буде себе почувати там щасливою. Лариса, якщо це не секрет, поділіться, будь ласка, як народжується пісня, казка, вірш? Що в цьому процесі первинне? Ви знаєте, я сама для себе до цього часу навіть не можу відповісти на запитання, що було в мені первинним – акторство чи бажання писати. Тому що свій перший вірш я написала, це точно, я пам'ятаю, в 14 років, бо я тоді вела якісь там щоденнички, записники, ну ми всі в школі пишемо собі щось, занотовуємо. Але я вже тоді мріяла бути артисткою. І, скажімо, я з шаною, з вдячністю згадую свого класного керівника Віктора Ілліча Павленка, який мав тоді гурток і доручав мені бути ведучою всіх вечорів, які організовували саме гуртківці. Тобто в мене вже з'являвся якийсь перший досвід роботи на сцені, тому що це величезний клас, аудиторія, де я виходила,
я намагалась тримати увагу, взаємодіяти. Зараз я це розумію, що це таке закони сцени. Тоді все це було в пошуковому варіанті. От. Але інколи мене надихає робота на сцені, написати щось, скажімо, чи тексти для пісні, чи якусь новелу. А інколи навпаки, життя мені диктує той чи інший образ, який я потім втілюю на екрані чи на сцені вже у виставі. Тому воно настільки все переплетено, але, скажімо, вірші для дітей, вони в мене жанрові, ігрові дуже. Тобто я теж розумію, що в цьому присутній якийсь момент гри. Гри, бо я уявляю, як це буде дитина читати, я уявляю, що їй це має бути цікаво, що має бути якийсь розвиток, має бути якась інтрига, якийсь маленький конфлікт. Тобто все наше життя, воно розвивається за законами драматургії. Скажіть, будь ласка, а от що вас особисто надихає на творчість? Ну, ви знаєте, Анна Ахматова писала, «Если бы вы знали, с какого сора рождаются мои стихи», та, то, чесно кажучи, я багато років уже пишучи і маючи 7 дитячих книжок, 2 поетичні лірики і 1 прозову книжку, я розумію, що у письменника мусить бути цей процес виболювання. Та? Тобто інколи поштовхом до написання може бути і радість, може бути і якесь надзвичайно позитивне враження від тих чи інших подій. Але коли все дуже добре, наша душа заспокоюється. Тобто немає ґрунту для написання. А от коли трапляються якісь стреси, якісь переживання, а нам всім їх вистачає, ми живемо в надзвичайно складний час. Я не знаю, завіщо нашій Україні такі випробування. А людина, живучи в суспільстві, вона не може себе відокремлювати від суспільства. Тому що це економіка, це політика. Вона все одно тебе оточує, і ти безпосередньо залежиш від цих економічних процесів, які, на превеликий жаль, сьогодні країну довели просто до якогось колапсу. То, мабуть, швидше за все, все-таки якісь драматичні моменти змушують тебе братися за перо. Хоча я по натурі оптиміст, і мені завжди хочеться, щоб все-таки закінчувалося якось гарно, з надією на те, що буде добре. Бо навіть судячи з свого життя, я бачу, що все одно перемагає любов, доброта, взаємоповага. І мені хочеться, щоб люди про це пам'ятали. Риса, як часто ви повертаєтеся у своє дитинство? Кого згадуєте? Чому радієте? Повертаюся часто, тому що в мене така робота пов'язана і зі сценою, і з ефіром, і радіо, телебачення, і досить часто доводиться давати якісь інтерв'ю. А ще й коли я пишу для дітей, то ця тема батьківства, вона все одно присутня постійно. І в мене вдома от таких от 13 альбомів. Я дуже слідкую за тим, щоб кожна фотографія була підписана, тому що щось забувається. І дуже багато в мене фотографій є із студентських років. І, на превеликий жаль, дуже мало фотографій з мого дитинства, тому що так склалося, що наша сім'я розпалась, я змушена була жити біля мачухи. І в мачуха якось дуже своєрідно ставилася до батькових дітей. І з дитинства в мене було дуже мало фотографій. Кілька є з дитячого садочка, там, де мама мене одягала снігуронькою. А вже, коли в мене народилася донька, і я приїздила вже на 2 хати, і до тата, і до мами, в мене є фотографії, коли дідусь тримає мою доньку на руках, бабуся. Ми дуже часто переглядаємо ці фотографії. Тому що я сама дорослішаю, мудрішаю, і я в собі
інколи дивлячись в дзеркало, помічаю якісь риси, які притаманні от суто моїм батькам уже в похилому віці. Я дивлюся, що я починаю так ходити, як мама, думаю, так, Лариса, не смій, що це за качечка така з'явилася, а ну на каблучки, а ну давай якусь сукню хоча б по колінця, а не нижче. Або, скажімо, у мого тата був досить крутий характер, і от коли я там щось вдома починаю порядкувати, і мені щось там набридає, і раптом я вибухаю, я думаю, оце в мені вже татові гени заговорили, точно. Тобто відмежовувати себе неможливо. Я думаю, що в кожної людини не буває так, що от ти оце сьогодні позгадував батьків, назавтра ти про них забув, післязавтра ти взагалі про них не згадуєш. Ми існуємо в такому вимірі, де все паралельно, абсолютно. Інколи ж сняться батьки. Крім того, я часто ходжу до храму. Я завжди намагаюся, коли батьківські суботи за церковним календарем, завжди тата згадую, панахідую, мамочку подаю за здравіє. Тому я часто згадую батьків, часто. Лариса, і завершуючи нашу сьогодні таку теплу, сімейну, сердечну розмову, що б ви хотіли побажати всім, хто вас знає, вашим друзям, вашій мамі, всім людьми? Незважаючи на наші складнощі життєві, я б хотіла, щоб люди були б більш поблажливими одне до одного, щоб якомога менше жорстокості існувало в нашому світі. Користуючись нагодою, я б хотіла б висловити щиру вдячність пані Наталії Анатоліївні Чигодар. От такий випадок. Навесні у мами в дворі ріс дуже-дуже старий горіх. Він дуже був великий, цей горіх. І через погодні умови він розчахнувся навпіл. І була загроза, що його половина впаде на хату, порве в струмові ці лінії передач. І мама звернулася в селищну раду. Я не знаю, хто зараз у вас головує, тому що якби була пані Валентина Гуменюк, я знаю, що там ніколи б не було б відмови. У мене були з нею дуже гарні стосунки, вона дуже гарно ставилася до моєї мами, вона допомагала, коли у тата були проблеми, коли він ще був живий. Теперішня ваша голова сказала, у мене немає такої можливості, Ну що таке для старої людини, якій 76 років, яка живе і переживає, що цей горіх впаде? Це тиск, це швидка і так далі. І мене просто дуже вразило, коли мама мені каже, доця, знаєш, що мені наша нова голова сказала? Дзвоніть хоч до доньки, дзвоніть хоч прокурору Києва, якщо сказала, що нема, то нема. І я кажу, мама, в тебе є телефон Наталії Анатоліївни, зателефонуй. Ви не повірите, за 2 години було вирішено це питання. Приїхала якась команда в 4 чоловіки. Вони потурбувались про те, щоб знеструмили на там годину вулицю. Вони розрізали той горіх, вони його склали, вони навіть зберегли ті дрова для мами. За 2 години було вирішене питання. Мені б хотілося, щоб так ставилися до тих людей, хто віддав своє здоров'я цій землі, хто відпрацював в колгоспах, на фермах, хто зараз має далеко не таку вже й затишну старість через маленькі пенсії. І просто пам'ятати, що це людина, ставитися до інших так, як ви хочете, щоб ставилися до вас. От оцей закон, мені здається, що він нам допоможе, аби в країні був би мир, аби була б взаємоповага і врешті-решт відповідальність до своєї справи. Тоді і розквіт в нашій країні настане. Тоді і ми себе будемо відчувати щасливими. Я дуже вдячний, що ви знайшли час і можливість поспілкуватися з нами, за Відеопольцями. Я дуже вдячний за те, що ви не забуваєте наше Відеополь. І хочу вам побажати, перш за все, щоб ви все своє життя жили в тісному контакті із творчістю, яка наскільки багатограна у всьому, щоб вас надихала на творчість, ну, мирне небо, мирне співіснування, наша чудова українська природа, наш Лиман, зрештою, наша Відеополь. Ми вас чекаємо в Відеополі кожного року. Дякую, я з радістю сюди приїжджаю.